Оця маленька красуня нині перебуває під наглядом лікарів. Її доба від народження, і її вдалося врятувати завдяки щасливому випадку. Перехожа почула дитячий плач під мостом. Далі була швидка та поліція. Прохожей була наружена дівчинка, новорождена, замотана в тряпку. Даного ребенка граждане занесли в клуб і визвали скору допомогу. Уночі саме Ілона прийняла з рук небайдужої перехожої немовля. Дівчина працює в клубі, який знаходиться поряд із мостом. О 22:30 на порозі з'явилася жінка з дитиною на руках, чим дуже здивувала присутніх. Вона була немножко, навіть не можу зрозуміти її реакцію, у неї не було ні страху, нічого. Вона просто сказала, я знайшла ребенка. Знайшла вона рядом у нас під мостом. Ребенок був в очень плохом состоянии, на нем была какая-то кофта, ужасная кофта, вся грязная, ребенок был в фекалиях, на нем была кровь, обрезанная пуповина, как попало. Мы забрали ребенка, отнесли себе в подсобку, обмыли, укутали в чистое простынь, полотенце, вызвали скорую, скорая приехала и забрала. Педіатри говорять, маленька знайде добре їсть і дають гарні прогнози на її самопочуття. Незважаючи на встановлений діагноз, вроджена пневмонія. Хворобу вже почали лікувати. Дитина доношена, але вага дівчини замала для її віку. Ребенок такому сроку должен родиться примерно с весом 3 кілограма. На сьогоднішній день ми маємо 3 кілограма, 2 кілограма 350 грамів. Но такі дітки при хорошому ході і адекватному вскармлюванні дуже швидко набирають вес и в самые краткие сроки набирают свой долженствующий вес и ничем не отличаются в дальнейшем от своих сверстников. Медики можуть назвати і приблизний час появи на світ немовляти. Скорее всего, я так думаю, что это не на улице, но где-то совершенно рядом. Совершенно рядом. И скорее всего, где-то за 3 часа до того, як знайшла, обнаружила вот эта женщина зеленка этого ребенка. Лікарі наголошують, до найближчого пологового будинку кількасот метрів і мати могла б принести немовля під поріг закладу або народити в лікарні, а потім юридично оформити відмову. Так ризиків життю дівчинки було б набагато менше. Скоріше всього, жінка не наблюдалась. Возможно, не было, скорее всего, не заинтересована в этой беременности, но мы не знаем, какие обстоятельства привели к такому шагу этой женщины. Он был в одной пеленке, она была в одной пеленке, пуповина не обработана, обработала уже скорая помощь. Если бы эта женщина не проходила мимо, то неизвестно, що к утру було б з цим ребенком. Після 3 місяців у лікарні дівчинку направлять у дім дитини. Поки ж лікарі самі дали маленький ім'я, яке, щоправда, ще може змінитися. Виноградова Ангеліна Володимирова. Раніше ми називали самі 3 чоловіка, завідуючий, начмет, лечащий доктор, і составляли ту бумажку, і так, а зараз цим займається опікунський совет. Зараз же горе-матір шукають поліцейські. За завідоме залишення в небезпеці, закон передбачає для неї обмеження чи позбавлення волі на строк до 2 років. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.